Такі ж колоски, маківки, волошки прикрашають домівку екс-президента Віктора Ющенка. За свого президентства він у рівненського майстра придбав дві роботи. До українського городу уподобав ще й оберіг. Робота, каже різьбяр, символічна, усього у ній по 7. Деревину він теж підбирав відповідно. Сама рамка зроблена з дуба. Оце от, таке от з липи, де різьблення, таке, ці накладочки. Колоски з верби, маківки з оріха, листочки отут є із вишні, із сосни, а яблука з яблуні. За фахом механік Зарісті узявся у 55. І немає такого дерева, яке б не зміг перетворити чи то на пташку, чи комашку, на квітку, чи листочок. Деревину заготовляє власноруч на дачі. Буває, каже, сусіди садок чистять і віддають гілля. На нього чіпляє фрукти. Дарує їх дружині Марії. Яблука і там ще одна картина – груші. То там не дуже мені подобалось. А тоді він посадив туди пташку. І вона зовсім змінила свій, як сказати, образ. Це не просто різьблення, каже завідувачка відділом етнографії Алла Українець. Це скульптура у дереві, технічно виконана, дуже якісно. Я відкрию такий секрет, що коли ми цю виставку монтували, дві роботи просто впали, звалилися. І я вважала, що вони, от, знаєте, як розсиплеться та рама, як буває досить часто. Нічого подібного. Ось воно ціленькими залишилося. Це ще раз говорить, що це зроблено дуже добре. Зупиняти час і увіковічнювати природу просто, переконує Павло Петросюк. Головне – любити її. У нас були такі троянди, вже до війни, ці роки такі, все таке, в нас були дуже гарні квіти. От, і я щось полюбив ці квіти, полюбив таку рослинність, полюбив це все. І отак от, мабуть, і я з ними і помру. Єдине, про що переживає, досі не знайшов учня, який захотів би перейняти усі секрети різьблення і продовжувати створювати, наче живі, дерев'яні квіти. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.